також потрібно бути пильними у разі, якщо ви помітили підозрілих осіб, які займаються відео, фотозйомкою, або ж піднімають безпілотники поблизу тих самих військових частин, важливих стратегічних об'єктів. І також, якщо ви помітили безпілотник, який обстежує вказану територію, тоді потрібно негайно повідомити про це в управління Служби безпеки України у Хмельницькій області за адресою Героїв Майдану 19 або ж за номером телефону 65 12 57. Інформація, що надійде до Служби безпеки України, буде терміново перевірена.